Якщо щось трапилось в житті, то воно трапилось не задарма. Це уроки минулого. Тому сьогоднішня хутба, вона буде про депортацію кримсько-татарського народу. 82 роки тому наші серця стиснулося від болю. І це, як я вже згадав, чорна сторінка історії. Минуло вже 82 роки з тієї жахливої ночі 1944 року, коли ці залими, які воюють і зараз сьогодні з нами, але в інше вже покоління, увірвалися в домівки наших прадідів, наших прабабусь. Вони заганяли у товарні вагони наших, як я кажу, прадідів та прабабусь. І цей злочин, насправді, він не мав якогось географічного переселення. Це був абсолютний акт геноциду, вбивця цілого народу. Це був абсолютний зульм. Це було намагання вбити душу народу, забрати дім, забрати все. Всевишній Аллах, Субханаху ва Та'аля, каже: «Ба'да а'удзу білляхі мінаш шайтанір раджім. Ва ла тахсабанна Аллах غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». І в нікому випадку не вважайте того, що Аллах не бачить чогось або не знає того, що робить залім. Він воістину лише тільки дає відстрочку тоді, коли очі замерзнуть. В іншому аяті Аллах Субханаху ва Та'аля каже: «Іннама ас-сабілу аля аллазіна язлимуна ан-наса ва ябгуна філ арди бігайрі л-хақ. Улаїка лахум азабун алім». Воістину відповідатимуть саме ті, які гноблять людей і без права чинять на землі насильство. Саме на них чекає болісна кара. Історія вчить нас, що жодна імперія, побудована на крові, брехні, зульмі, не існує вічно. Не було такого і не буде. Аллах дає тиранам тільки відстрочку, як я вже зацитував один аят. І точно Аллах покарає будь-яку імперію, будь-яке зло. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, з цього приводу казав: «Інна Аллаха ла юмлі ліззалімі, хатта іза ахазаху лам яфліту». Воістину Аллах дає відстрочку несправедливому тирану, але коли він схопить його, то вже не відпустить. О віруючі! Сьогодні ми бачимо, як історія не просто відлунює, вона повторюється. На наших очах вона повторюється. Той самий агресор, ті самі нелюдські методи, та сама ненависть до свободи, до прагнення людей просто жити в свободі. Це я маю на увазі окупацію Криму 2014 рік. І зараз повномасштабне вторгнення 2022 рік, вже 4-й рік. І насправді
це зло торкнулося не лише кримсько-татарський народ. Насправді це зло торкнулося всі народи, майже всі мусульманські народи на пострадянському просторі торкнулося це зло. Всі народи пройшли через ці трагедії. Депортація, репресії, спроби зламати віру, знищити мову, ідентичність. Чеченці наші брати, інгуші, карачаївці, балкари, турки-месхетінці. Якщо я забув когось, це не означає, що цього злочину не було. Просто сказав те, що я згадав. Змінювалися лише дати, змінювалися операції, імена катів. Але сутність зульму, вона залишалася тією самою. Страх перед народами, які зберігали свою віру, честь, прагнення жити у свободі. І саме тому, віруючи, пам'ять – це не лише пам'ять про минуле. Це й застереження для майбутніх поколінь. Зло, яке не отримало справедливого осуду, завжди повертається у нових формах. Якщо не боротися зі злом, якщо його не зупиняти, воно повертається. Саме тому ми бачимо знову новітні депортації. Коли людей примусово вивозять з їхніх місць. Тому знову ми бачимо безпідставні арешти. Коли праведних мусульман, активістів, журналістів, якщо ми беремо зараз сьогодні Крим і сьогоденність, кидають у в'язниці, ми це бачимо, за надуманими звинуваченнями і так далі, в тероризмі і тому подібне. Тому ми бачимо викрадання, тортури та спроби змусити наш народ воювати проти власної ж країни. Це мобілізація на ці самі СВО і так далі. Але якщо віруючий ворог залишився тим самим, то змінилися ми. Алхамдулілlah, ми змінилися. І я сподіваюся і вірю в це. Ми засвоїли уроки історії. Щойно я дивився на відео, яке опубліковано. Звернення нашого брата, який тут навчав і був імамом. Всі ви його знаєте. Ми більше не беззахисні жертви насправді. Іслам вчить нас не лише терпінню, але й активному протистоянню злу та захисту своєї землі. Всевишній Аллах каже: «Удіна ліллазіна юқаталуна біаннахум зуліму ва інна Аллаха аля насрихім ла кадір. Аллазіна ухриджу мін діярихім бігайрі хақ, ілля ін якулу Раббана Аллах». Дозволено боротися тим, проти кого воюють, адже з ними вчинили несправедливо. Воістину Аллах здатний допомогти їм, тим, які були несправедливо вигнані зі своїх домівок. Лише за те, що говорили наш Господь Аллах. Цей аят, о віруючий, це не просто історичний факт про перших мусульман, яким стало фардом, боротися. Це насправді сьогоденний мандат, можливість. Якщо ми беремо контекст, кримські татари, українці, наші брати з Кавказу, люди різних національностей віросповідають, сьогодні стоять пліч-опліч. І вони борються від зульму. І це є прояв справжньої, насправді, віри та гідності. О віруючі, свобода, про яку ми зараз сьогодні кажемо всі, вона не приходить до роз'єднаних сердець,
коли серця роз'єднані, Аллах Субхану ва Тааля не дає свободу. Перемога, якщо ми кажемо про фатх, наср мін Аллах, вона не дарується тим, хто загруз у суперечках, задрості, у взаємній ворожнечі. Всевишній Аллах Субханаху ва Тааля готує визволення для тих народів, які здатні об'єднатися навколо істини, справедливості, взаємної підтримки. Лише тоді, коли ми навчимося бути справжніми братами, бути єдними, коли ми будемо підтримувати один одного не лише словами, а й справами, коли поставимо спільне благо вище, аніж особисті якісь амбіції, тоді ми станемо насправді уммою, народом, нацією, готові прийняти ту милість Аллаха Субхану ва Тааля, яка називається свобода. Аллах Субхану ва Тааля, Він не дарує перемогу просто так випадково. Він дарує їм тим, хто внутрішньо дозрів до цього, хто заслуговує на це, хто знає, що з цим робити. Якщо ми хочемо побачити вільний Крим, вільну Чечню, вільний Кавказ, то ми повинні, це наш обов'язок, бути єдними, бути спільними в цій боротьбі. Ця повинна єдність бути повсюду, в родинах, в суспільстві, де б це не було. О віруючі, воістину в день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви, і я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся слава та хвала належить лише тільки одному Аллаху. Лише на нього ми уповаємо, просимо лише у нього допомоги. Його любимо. Кого Аллах наставить на істинний шлях, ніхто вже не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, ніхто вже не наставить на істинний шлях. І я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха Субханаху ва Тааля. Я свідчу, що Мухаммад – його раб та посланець. Слава Аллаху Субханаху ва Тааля, який дарує полегшення після труднощів і робить істину вічною, а брехню тлінною. О віруючі, пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман ра'a мінкум мункаран фальюгаййируху бiyadihi, фаін лам ястати' фабилисаниhi, фаін лам ястати' фабиқальбихи, ва залика аضعфу іман». Хто з вас побачить зло, нехай змінить його своєю рукою. Якщо не може, то своїм словом. А якщо не може і цього, то своїм серцем, душою. І це найслабший прояв віри. О, брати і сестри, сьогодні наш обов'язок протистояти тому злу, про яке казав. Про те зло, яке прийшло навіть сюди. І навіть сюди. І воно переслідує. І воно не зупиняється. На всіх рівнях. Цей хадіс саме про це. Хто як може, хто як бачить. Ті з нас, хто стоїть на сьогодні на фронті, зі зброєю в руках, змінюють насправді зло своєю рукою. Ті, хто розповідає правду світу, хто бореться в інформаційному просторі, хто свідчить про злочини, про зло, змінюють зло своїм словом. І ті, хто допомагає, піклується про переселенців, родини політв'язнів, ті, хто не втрачає надії і постійно молиться, насправді протистоїть злу своїм серцем і своїми справами. О віруючи, ми повинні пам'ятати
про велику нагороду для тих, хто віддає своє життя, захищаючи свої сім'ї, народ, свою землю. Пророк, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Ман кутіля дуна маліхі, фахуа шахід. Ва ман кутіля дуна дініхі, фахуа шахід. Ва ман кутіля дуна деміхі, фахуа шахід. Ва ман кутіля дуна ахліхі, фахуа шахід». Той, хто загинув, захищаючи своє майно, шахід. Той, хто загинув, захищаючи свою релігію, шахід. Той, хто загинув, захищаючи своє життя, свідок за віру. І той, хто загинув, захищаючи свою сім'ю, свідок за віру. Тому ми молимо за всіх, хто померли на шляху істини та правди. Ми молимось за тих наших прабабусь і прадідусь, які померли в умовах зульму, депортації, де б вона не була, на якій би землі вона не була, і як би ця операція не називалася, або 18 травня, або щось інше. І Аллах Субханаху ва Та'аля каже: «Ба'да а'удhu біllahi мінаш шайтанir раджим. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون». І не вважай тих, які загинули на шляху Аллаха, мертвими. Ні, вони живі, вони отримують наділу свого Господа. О, віруючі, наша пам'ять – це насправді наш духовний щит. Не дозволяйте відчаю, унинію мається на увазі, оселитися у ваших серцях. Насправді, ворог, він прагне, щоб ми втомилися, щоб ми здалися, щоб ми забули, хто ми є, що торкнулося наших дідусь, бабусь і так далі. Але ми відповідаємо, ми повинні відповідати єдністю, нашим іманом, вірою, нашим сабром, терпінням. Сабр, коли ми кажемо сабр, терпіння, це непокірність обставин. Це витримка у всьому. Це непохитність праведника у в'язниці. Це непохитність воїна на фронті. Це сила матері, яка чекає на свого сина. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він дарував нам мудрість розуміти ці чорні сторінки з нашої історії. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб це було не просто пам'яттю. Це щоб було не просто якимось унинням, да? Бо я знаю і по собі, і по друзях, які навколо, коли наближається ця дата, ми відчуваємо якусь таку величезну боль, страждання в серці. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб це відчуття давало повштовх до нових розумів, думок про те, як боротися далі, щоб ми перейшли через цей етап. Як виправити ту ситуацію, в якої ми зупинилися. Всі. Я абсолютно переконаний, що рано чи пізно ми виберемо цю свободу. Як я вже підкреслив, це залежить лише тільки насправді по волі Аллаха Субхану ва Тааля від кожного серця, до якого я звертаюся сьогодні. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وإني داع
فأمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلم، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعل رايتنا راية التوحيد والعدل والجهاد في سبيلك يا رب يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم ظهور الظالمين، اللهم اقسم ظهور الظالمين، اللهم دمر أعدائك أعداء الدين، اللهم انصرنا على كل من ظلم المسلمين. اللهم عليك بأعدائك، اللهم عليك بالروس واليهود وكل من عاد المسلمين. اللهم حرر المسجد الأقصى يا رب يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين سيشهدون على كل هذا ما دعوناه إليك يا رب. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقيموا الصلاة.